Трохи більше 2 місяців залишилося до грандіозної події літа – 4-го джазу на Дніпрі. Він, до речі, нещодавно потрапив у топ-10 популярніших музичних івентів України за версією культурного сайту «Карабас». Цього разу фестиваль триватиме 4 дні – з 18 по 21 липня. І, як завжди, на Монастирському острові. В програмі більше 10 колективів. Цьогоріч організатори вдалися до незвичайного способу залучення глядачів. З 18 травня кожен може забронювати собі безкоштовне місце у фан-зоні. Для цього треба лише зареєструватися на офіційному сайті фестивалю. З 1 липня усі квитки лише за гроші. В этом году есть такая новация, такой Днепровский понт. Мы делаем понтонный мост, который позволит с набережной просто пешком, там, пройдя 200 или 300 метров, оказаться на фестивальной зоне. Поэтому я думаю, что Днепр получит очень яркий музыкальный подарок. Ну и я всех вас тоже приглашаю на джазовый фестиваль. Вы сможете попасть, я вам обещаю.